Це Гамині. Всім привіт! Всім привіт! Що ми будемо грати сьогодні? Гості! Друзі! Друзі? Угу. Гра друзі. Це Гамині. Включати, тату? Давай, можеш включати. Чекаю. Ким будемо грати? Коста. Котиком? Угу. Потім перший хостик. Це Коста. Скотимо паровозик. І посадимо маячки, розкажемо кольорам. Таке завдання було? Так. Це ми в кого було? В пташечки? Так. Кого йдемо далі? Сайті, приберганьки. Вона тебе поведе пітку. І що виросте? А побачите. Ромашечка. Ромашечка? Схоже на ялинку трошки, правда? Давай. Ну це ромашечка. Ідемо далі за хомічку. Та все та гості. Хомічка. Фіолетовий. Ага. Корим. Хайом. Що з тим дав поїсти? Кексики. Переговник, хто працює? Бекають? Ні, коли не попелися, і дав останньому ходу, це песики. Подарунки. Песикові синій подарунок. Масина! Пес подарунок Кітті. Мяу-мяу! Космопек! Попав! Пес подарунок песику. Мусинка! Куди не сада? Котикові! Мавпочка! Що мені мавпочка робити? Тикає! А з іграшками є щось робити? І останній подарунок – це пасхові! Оу! Це ж поїзд! А ми поїдемо. Все, хватить подарунки, надо йти тут і гуляти. Дамо гуляти? Угу. Дамо натискати. Кидаем вверх. Пока. Давай слухати. А то давай слухати. Кого наступного обираем? Пясик. Пасика. А хата тут закрыться. Так він не напукає. А як? Ладні сарики. Прикольно. Сарічку. Про пасиком ходимо в розвиток, так? Що це, вони спати будуть? Припочину трошки. Не перечувають. Як в дитячому садочку? Так. Все, поспали. І там іншому гості. Це хомічок. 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 Метки зуби два. Мі-мі-мі-мі. То є сарики. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. А шарики лопати можна? Чи не самі лопати? А дивись. Лопай.
Теперь пес дует яненький. Лапай. Ау! Я не могу понять. Сыни. Лапай. Слухай. Це білий він. Ау! Папа. Я ще можу бути. Бати поїздки. Спокій. Надо йти на пробінку. І там дай захочеться. Там косочки хочеться. Такі мухаці. Косочка. Косочка. О, це буде дядька, а це супер дівчина. Це йому, а це... Це принцеса, а це якийсь дядя. Це принцеса, а це костюми надягаєш? Які вони смішні. Все, всі побішли? Так, йдемо тут до хмур. І там тепер... А зайчик? Мячка? Угу, нікого не з ним не ходить. Песик! Ми їм посудки. Нам може їх мочити. Дивись, тату. Угу. Посуд ми... З тим голови ми ще посуд. Тут не мокрий зараз буде? Посуд мій. Мамина помічниця. Я їх помою. Вся помода. Ось, чисто. І останеться так. Гадалка? Стенька гадалка, забирай. Чашка? Для чого ця чашка? Чай! Чай? Да! Хто так буде майструвати? Тепер буде котика буде якась пелюшка. Хатинку робить, а для кого котик робить хатинку? Не знаю, а коли ми спи. Дивися, тато. Хто в такій хатинку живе? Пташечки? Ага, маленький не дружилася. Маленька сіоненька. Тепер її була мама. Купання почалося. Пішли до пташечки купатися. Ага. Ти любиш купатися? Не дуже. Чому? Чому ти любиш купатися? Це прискавки. Це буває, з вірочками бавишся. А це прискавки, так. Фонтан. Пульписки самі пульки. Давай. Обіди ти присвоїв. Їсти. Рухтені. Дивись, які зуби мають. Треба пальця тобі відкусити? Ні. Я звідки збираю. А ми попити сапою. Йдемо додому.
Там ще не лишився, друзі. Хто в гості не ходив? Зайчик, напевно. Зайчик і Пташечка? А ні, Стаска все ходила. Ходила? Так. Добре, давай зайчиком питаємо. Такий смішний постачок. Бачив, тато? Це буде дівчина, а це буде сніг. Це буде дядька, а це сніг. Так, це не дівчина, а це принцеси, а це хлопчик. Ковбой? Смішним капелюшком? Ні, це сніг, а це принцеса. Муха, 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 це катуха. Яленку підливаєш? Ні. Це сестрина Ромасочка. Клас. Давай. І встанець коска. Мурка, мурка. Забув такий паровозик, правда? Ага, хоч би у нас був червоний. Парики. Зелений. А ту-ту-ту. Дядьки, ходи. Я забув чемодани. Піду за чемоданом. Я пішов з чемоданами. Я тих сині пішов з чемоданами. І він запізнився за поїзд. Ахаха! Бай-бай. Бай-бай. А звісно, бай-бай. Це пташка, останнє. Ага. Бачу, який там хвостик у сайчика є. Подаруночки. Ой, я хлопець. Всі дітки дарують подарунки? Да! А ти любиш? Саме бізе! Давай! Зарядки теж люблять, правда? Що там буде? Я буду нагадувати. Я буду вгадувати, який буде подарунок. Я думаю, там буде машинка. Ні. А що там буде? Та ні, це саме маленький. Добре, давай далі. Я думаю, буде потяг. Паровозик. Ні? Машинка. Машинка. Певно, зараз буде маленький лев іграшка. Буде мавпочка. Буде... Давай ти вгадай. Напевно, там буде машинка. Пандочка. Ні, курила. Курила. Саме пішли далі. Там буде. Що там буде? Падай з крісла, качка. Качка, пітачка. Давай. Качка, пітачка. Бай-бай. Бай-бай. Все, побачили? І там інша ігру. Почекай. Розкажи, як тобі ця гра була? Очень прикольно. Прикольно? Так. І там... Кажемо всім папа? Всім папа, і там інша.